У селі Криниця Монастирицької громади під час служби в церкві Різдва Пресвятої Богородиці освячують дзвін 18 століття. Його знайшли два брати – Станіслав та Юрій Данчуки. Так, щось мідне і щось мідне цікаве, і щось глибоко. Цей дзвін ми знайшли своїм братом на городі. Дзвін має вагу 21 кілограм. Він залитий разом з сріблом. Так він у нас дзвонить. Обкупнули, бачимо цей дзвін. Адреналін був прям дуже сильний. Кричали. Потім трошки взяли додому, почистили. Сказали к священнику, що ми хочемо його віддати у церкву. Я думаю, що ми правильно зробили, що віддали у церкву. Бог нам ліпше, дай здоров'я. Це все. Історію дзвону та звідки він у селі потрібно дослідити, розповідає завідувач відділу історії обласного центру пам'яток культурної спадщини Володимир Салук. За його словами, згідно з переписом населення 1880 року, на цій території проживало лише 10 українців та більше як 500 поляків. Дзвін є дуже давній, він в хорошому стані, збережений. Бачимо, він має зелену патину, бронзовий. А за розмірами він, напевно, таких середніх розмірів. Це є, не є найбільший дзвін, адже на дзвіницях було по декілька дзвонів. Крім цих двох слів «Року Божого» 1778-го, написів більше ми не спостерігаємо. Отець храму Антон Вербовий каже, 5 років тому селяни також знайшли дзвін. Зараз він на дзвіниці біля церкви. Ми плануємо цей дзвін повісити разом з цими дзвонами. Де місце вже є для нього вище цих дзвонів. За те, що знахідку передали церкві, хлопцям вручив подяку від Тернопільської обласної військової адміністрації заступник директора департаменту культури та туризму Ігор Кульчицький. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.